Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це вечірні зустрічі в студії Анжеліка Нестерчук. Сьогодні гостею нашого ефіру є львів'янка, український мовознавець, політичний і громадський діяч, член політради Всеукраїнського об'єднання «Свобода», народний депутат України 7-го скликання, доктор філологічних наук, професор Національного університету «Львівська політехніка», автор понад 200 наукових статей, автор програми на каналі «Рада» «Велич особистості», красива та стильна жінка, котрою захоплюється як чоловіки, так і жінки, Ірина Фаріон. Дякую. Добрий вечір, пані Доброго Ірино. Доброго вечора, пані Анжеліко. Дуже приємно. Рада бачити вас на нашій поліській землі. Цими квітами я хочу привітати вас сьогодні з почесною нагородою. Ви Дякую. Отримали премію імені Івана Огієнка. І хочу привітати вас з вашим новим роком життя. Ви нещодавно Дякую. Відсвяткували свій день народження. Дуже. Це для я вас. Вражена. Дякую дуже. Повертаючись до премії імені Івана Огієнка, номінація «Наука». От як відбулася ця подія у вашому житті? Трепетно відбувалася, тому що предмет аналізу дуже непростий, заплутаний, але в ньому, в цьому предметі аналізу, відповіді на запитання сьогоднішнього дня. А Огієнко той, який здатен був проникати в історію мови, і, звісно, без його праці ніколи б не народилася моя монографія. На цій монографії я працювала, здається, років 8. І коли я довідалася, що є така премія, я ризикнула надіслати туди свою книжку і дуже вдячна Брусилову, вдячна Житомирщині, що вона зініціювала створення такої премії. Бо я розумію, що це таке створити комітет, організовувати журі, бо я сама організовувала премію Степана Бандери у Львівській обласній раді і завжди мріяла про те, аби знаходилися люди, що мали б право стояти біля підніжжя Бандери, а не осягнути велич Бандери. Так само нам осягнути велич Огієнка, сьогоднішнім людям третього тисячоліття, дуже непросто, бо даруйте, суспільство мало читає класиків і, можливо, тому нагадує дуже часто сліпих кошенят і каже, що нема лідерів, нема правди, є розчарування і так далі. А Огієнко – це та людина, яка пропонує нам майстер-клас практично у всіх царинах життя. У політичній царині, у науковій царині і релігійній царині. Тому що він синтезував всі ті три царини в собі самому. Тому сьогоднішнє нагородження для мене – це передусім обов'язок. А моя форма подяки людям – це праця. Це, напевно, єдине, що заслуговує абсолютного культу у тому світі. Бо Огієнко, мабуть, більше працював, як жив. Він ще й подарував нам переклад Біблії українською мовою в 1962 році. Якщо хтось щось хоче довідатися з історії нашої культури – це Огієнко. З історії друкарства – це Огієнко. З історії мови – це Огієнко. З історії культури – це все Огієнко. Пані Ірино, ви маєте свою систему поглядів, і на яку впливати, звичайно, дуже важко. І от говорять, що пальця вам в рот не клади. З культури і науки, в якій ви почуваєтеся комфортно, ви пішли в політику. От скажіть мені, будь ласка, навіщо? Вам, можливо, не вистачало в житті гострих відчуттів? Це не я пішла в політику, це мене пішли. Мене пішли в політику мої студенти. Я зі своїми студентами наприкінці 90-х років, здається, в 98-му році, ініціювала виставку «Намалюй мову». Викладати студентам-архітекторам не творчо – це знищувати і архітектора, і себе. І я вигадала з ними спочатку таку забаву – «Намалюйте мову». Ця забава переросла у серйозний проєкт політичного плаката. І одна з моїх студентів, ток намалювала плакат «Не знаєш, не розумієш, не шануєш, стрілка в бік Росії». Це приблизно те, що казав Огієнко. Якщо ти українець і не говориш українською мовою, то ти українець мертвий. А ця студентка намалювала потяг і запитала «Не знаєш, не розумієш, не шануєш? Будь ласочка». І в студентську аудиторію, де я приймала залік, зайшли представники міліції і поклали переді мною позов. До мене Руського молодіжного общества в місті Львові за розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Це був 2003 рік. Так. Це так політика прийшла в моє життя. Пані Анжеліко, я вам зізнаюся, я ніколи не мала наміру бути в політиці. Для мене завжди була мета – це наукова діяльність і викладацька діяльність. Але коли політика сама приходить і просто
ногою відкриває двері в твоє життя, і треба захищатися. Ти робиш відповідні кроки. І я пригадую, як один студент запропонував мені контакти з однією політичною силою, неважко здогадатися з якою, що, мовляв, ця політична сила захистить мене в цій ситуації від такої дивної поведінки внутрішніх органів. Тоді в нас медведчуки керували у Львові. На що я зреагувала також дуже нетипово. А з якої рації політична сила мене має захищати? Політична сила має втілювати в життя свою програму, а не захищати, скажімо, мене. Я наймаю адвоката і буду судитися з тими людьми, які мене звинувачують в розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. На що цей студент зреагував дуже цікаво і каже, ну, але ж це треба оприлюднити. А оприлюднити це можна тільки через журналістів. А політики завжди працюють з журналістів, як, ну, скажімо так, з гермесами, які доносять ідеї. І дав мені телефон тепер людини, яка відома всій країні, людини, яка легітимізувала владу Майдану, і людини, яка легітимізувала крах режиму Януковича. Ця людина тоді була в парламенті одна єдина. Прізвище цієї людини – Руслан Кошулинський, віце-спікер парламенту. Я тоді з ним зустрілася, сказала проблему, і він скликав прес-конференцію. І я почала спілкуватися з журналістами, власне, на цю тему, що переслідують викладача Львівської політехніки і студентку за те, що вони малюють мову. Розумієте? І я пригадую, що коли ми ходили по Львову і збирали підписи на підтримку цієї студентки, ну і начебто на мою, то я питалася в Руслана Кошулинського, боже, коли це закінчиться? В мене стільки роботи, я зовсім не маю часу на ось ці зовнішні якісь речі. Збирання підписів, публікування їх, давання інтерв'ю. Він так подивився на мене і сказав, ніколи. Я кажу, ну прямо таки. Ось так це було. А потім Олег Тягнибок у Львові зробив великі вічі, на якому він показував цей плакат і голосно кричав до львівської публіки, що переслідують викладачку, і питався, як її прізвище. Там я чую, він так питає, як її прізвище. А я стояла поряд зі своїми студентами, з цілим потоком, і мої студенти мене просили виступити. Я кажу, я? На віч? Ви що? Тільки в студентській аудиторії. Я, звичайно, не виступила. До Олега я тоді навіть не могла доступитися, бо його відразу оточили люди. Я просто подякувала Русланові за підтримку, і на тому це все, пані Анжеліко, здавалося, би скінчилося. Почався бурхливий 2004 рік. І тоді Олег сказав на горі Яворина свою сакраментальну фразу, яка абсолютно накладається на теперішні обставини, що країною керує москальсько-жидівська мафія. Тоді суспільство його почало звинувачувати, Бог знав чому. Я тоді прийшла в офіс і сказала, я стою на бік цього чоловіка, бо я думаю так само, як він. Я вступаю в партію. На що той самий Кошулинський мені сказав, ви добре подумали? Ви уявляєте собі, скільки ви маєте віддати енергії тепер? Я кажу, слухай, його обливають брудом, в чому справа? А хто його має захищати, як не ми? Я ж така сама, як він. Я ж так само мислю, як він. З того все почалося. Це мене звільнило, пані Анжеліко, від будь-яких ілюзій. Це мені влило дуже багато екзистенційної сили. Це мене навчило бути абсолютно несхитною в своїх ідеалах. Звісно, це мене втомило. Я не заперечую цього. Популярний італійський письменник-філософ, от політичний діяч Макіавеллі сказав, цитую, «Якщо вже йдеться про інтереси батьківщини, не слід розмірковувати, справедливими є це рішення чи несправедливими, милосердними чи жорстокими, похвальними чи ганебними, облишити слід усілякі міркування і прийняти те рішення, яке відповідає порятунку її життя та збереженню свободи. Якщо сьогодні накласти цей вислів на українські реалії, от що вийде?» Тому Макіавеллі класик. Розумієте, тому Макіавеллі класик, і ще Макіавеллі казав класну річ, я вже продовжу цю цитату, що державний діяч потребує поради тільки тоді, коли він про це просить. У нас суспільство часом має властивість радити політикам, що вони мають робити. Мені ніхто не радив, як я маю писати докторську дисертацію. Ніхто нікому в професійній царині, в принципі, нічого не радить, тому що ми всі у професійній царині змагаємося між собою, правда? А суспільству здається, що воно знає, якою має бути політична побудова. Насправді суспільство нічого не знає. І з огляду на те, як воно голосує, воно і показує, що це повний анафальбетизм. Макіавеллі казав, що якщо ти стаєш політичним діячем, чи краще державним діячем, бо його праця називається державець, то ти маєш бути і лисом, і левом, і тигром, і ким завгодно. Скажу, пані Анжеліку, що мені абсолютно неможливо бути лисицею. Оце зовсім вже не моя категорія. Я можу бути тигрицею, можу бути левицею, можу бути кицею, ким завгодно. А от лисицею – ні.
Чи можу я беззастережно з усім погодитися з Макіавеллі? Боже, та Макіавеллі байдуже. Погоджується я з ним чи не погоджується? Макіавеллі – це велетень. Все, це людина, яка пройшла колосальний життєвий досвід. Мислитель. Мислитель при монархові. Він знав, як це все відбувається, розумієте? Тому з висоти третього тисячоліття казати, що щось там Макіавеллі не те сказав – ні. Я дякую, що він був. Я дякую, що він є в тій галактиці, в тому світі. І ще Макіавеллі казав, для того, щоб Італія відбулася, вона має впасти в найглибше дно, аби потім з того дна підвестися. Можливо, ми переживаємо зараз це. Я би дуже всім хотіла порадити, не абсолютизуємо нашої біди теперішньої, нашої катастрофи екзистенційної, навіть не політичної. Дуже багато держав, країн, націй і людей переходили через це все. Викресліть зі свого лексикону слово «розчарований». Політика – це не жінка, не квіти, не музика, не твір мистецтва, яким ти можеш зачаровуватися чи розчаровуватися. Політика – це пекло. Пекло роботи. Для когось це імітація, для когось це бізнес, для когось це задоволення своїх власних амбіцій. Для вас. Для мене це пекло, це робота. І я відчула, що я потребую перерву. Перерви в цій роботі. Тому що коли я прийшла у Верховну Раду, я прийшла з текстом докторської дисертації. Але я не могла за 2 роки роботи в парламенті закінчити технічно цей текст. Чому? Ну, тому що я тоді не могла би працювати як депутат, розумієте? Тобто, крім того, що таке ще політика, якщо ти державний діяч? Це посвята, це жертовність, це одержимість. Це всі ці 3 риси, які характерні для політика Івана Огієнка. Тому що він був міністром освіти, він був політиком, він працював в Центральній Раді, яку очолював Грушевський. Можна собі тільки уявити, який дискомфорт він почував. Але він мав свою вузьку царину і в цій своїй вузькій царині пускав глибочезний корінь. Я подивляю його силу, тому що, пані Анжеліко, він перейшов через абсолютний і повний крах його ідей. Уявляєте? До такої міри, що він змушений був покинути землю, яку він любив над усе. Ми не покинемо цю землю. У цьому заслуга Огієнка. Вони напрацювали нам отой капітал, який дає відчуття того, що мене ніхто від цієї землі не відірве. Я можу казати неприємні слова в обличчя народові, ще комусь і так далі. Але це не означає, що я не люблю цього. Я можу захоплюватися Макіавеллі, Італією, але я не маю до них почуттів ірраціональних. Тому вони для мене минущі. А Україна для мене не минуща. Ну, тому що суджено Богом, що я народилася тут. І мене часом лише дивує, як певна частина суспільства не може осягнути глибини цієї культури, багатства цієї культури і тих велетів, які нам послалася земля Огієнко. Цей рік, ми маємо рік Івана Франка, це і рік смерті, і рік народження. Попередній рік це був рік Андрея Шептицького. Цей рік – це рік Лесі Українки. Про Тараса Шевченка я вже взагалі мовчу. Тобто до чого я проваджу? Хоч би в якій песимістичній стадії нашого суспільного розвитку ми перебували, згадаємо про тих людей. Це, вони наші найосновніші духовні опори. От, пані Анжеліко, це, власне, те, що завжди давало мені сили. Чи тоді, коли я в студентській аудиторії, яка, скажімо, втомилася слухати, і якийсь там студент заснув, а ти підходиш до нього на вушку і вам казочку розповісти про кицю-мицю, чи що з вами зробити? Чи ти в тераріумі Верховної Ради перебуваєш? Ти згадуєш їх і розумієш, що якщо вони подаровані твоїй культурі, то вона вічна, ти минуща, а вони вічні. В одному із своїх інтерв'ю ви сказали, що хочете, щоб українська нація була егостильною. Ага. От поясніть, будь ласка, що ви мали на увазі? Та йду до хати, реклама. Велика, велика реклама, де зображений красивий чоловік, і реклама крамниці пані Анжеліко «Егоїст». Ви уявляєте собі, що ми, пані, могли б собі дозволити відкрити крамницю, яка б називалася «Егоїстка». Чоловіки можуть собі назвати так, егоїст. Які дозволити. Так. А ми будемо гальмувати і будемо казати, ну як, а материнство, а відданість, а одержимість, а розчинення у ньому, я не знаю, ще в кому, і так далі. І я якось зайшла в цю крамницю, подивилася на ці чоловічі строї, які там висіли, уявила собі того, кого мені найбільше треба в цьому костюмі, стало мені від того добре. І я собі подумала, слухайте, подивіться, мені це сподобалося.
сподобалося. Як мені сподобалася ця крамниця з такою назвою, якщо би країна була така егоцентрична. Це не егоцентризм, коли ми весь час говоримо про Європу. Вони що, карти не мають і не бачать, що ми в центрі Європи? В чому справа? Для мене Брюсселів набагато важливіше, ніж Брюссель. Це я маю через Брюсселів говорити про Україну, а не в Україну заїжджати через Брюссель. Розумієте? Я тут згадую геніального німця, який став українцем. Чого? Тому що він сказав, я хочу бути з тою нацією, яка падаючи весь час здіймається. Оце так, як Макіавеллі. Падаючи весь час здіймається. Це Юрій Шерех-Шевельов. І він визначив три основні біди українця. Малоросійство, Кочубеївщина і Москва. Малоросійство – це відсутність егоцентризму. Хтось прийде, мені поможе, він ліпший, ніж я, в Європі ліпший, ніж в мене. Так? А ти запитай, чому, властиво, може причина в тобі, роби це тут. Кочубеївщина – постійна зрада, так? Щастя – то зрада, будь тому рада, тим воно й гарне, що вічно летить, Леся Українка. І Москва, тобто залежність від третьої сили. Це навіть не обов'язково Москва, це чи Америка, чи Європейська Унія, це не має значення. Це намагання спертися на зовнішню силу. Ну, пані Анжеліко, коли ми виховуємо своїх дітей, ми хіба повністю своїх дітей довіряємо школі? Ніколи в житті. Ми довіряємо дитину свою, в першу чергу, собі. То чому ми в такому важливому організмі, як держава, довіряємо побудову її чужинцеві? Незалежно, чи це Росія, чи це Європа, чи хтось інший. У цьому, напевно, полягали оці мої міркування, що я хочу, щоб моя країна була егоїстична і егостильна. Мода минає. А стиль зостається. Розумієте, сьогодні модні шпичасті мешти, наступного сезону круглі. А жінка, яка має внутрішню харизму, яка красива, незалежно від того, якої форми взуття вона на себе надіне, вона буде королева. Тому що вона стильна, а не модна. І тому що вона егоцентрична. І не тільки чоловіки мають бути егоцентричні, а жінки також. У свій час в парламенті ви дозволяли собі критикувати вимову колег. Так? Було. Ви різко говорите про тих людей, котрі живуть в Україні, але не спілкуються українською мовою. Але є люди, які не спілкуються в побуті українською мовою, але є патріотами України. Вони мають активну життєву українську позицію. І, можливо, вони більше є патріотами, ніж ті люди, які спілкуються українською мовою, але тримають камінь за пазухою і от ховається під вишиванку. От ви не думаєте, що серйозно ображаєте цих людей? Цікава контроверсія. Цікава контроверсія. Роз'єднаймо політичний контекст і контекст буттєвий. Політичний контекст. У нас мова державна яка? Українська. Українська. Все. Чи я втручаюся в твій побут? Ні. В побуті говори собі, як хочеш. Якщо ти стаєш державним діячем, ти з трибуни маєш говорити державною мовою. Якщо тобі це не зрозуміло, поїдь до Польщі, якою мовою в Польщі говорять державні діячі? Польською. А в Росії якою мовою говорять? Російською. А в Англії якою мовою говорять? Англійською. Тому я запитувала Азарова, що йому заважає вивчити українською мовою? Політична упередженість чи розумова відсталість? Я вам допоможу. Я йому надіслала свою монографію. Розумієте? Не йдеться про побутове спілкування. Тому я була автором внесення змін до закону про державну службу. Тільки так якось стається, що Фаріон випереджала час. Тому що цей закон проголосували нещодавно. Здається, 8 пункт 5 статті, що державний службовець з 1 травня має спілкуватися винятково українською мовою. А ті люди, які в побуті спілкуються російською мовою, а є українцями, то я їх також запитую, а звідки на їхніх устах взялася російська мова? А російська мова прийшла до нас не в природний спосіб. Вона прийшла як мова окупації. І це сказала не Ірина Фаріон. До Ірини Фаріон можна ставитися як завгодно. Це сказав геніальний Нечуй Левицький, великий черкасець. Він казав, що росіяни допхали російську мову в Україну на штиках. А ще один великий українець з Чигиринщини, Богдан Хмельницький, казав, що межі руського язика – це межі руської держави. І коли Хмельницький виставляв умови, коли шведський король намагався підписати з Хмельницьким Радноцький договір, то Хмельницький виставив йому умову, що руське князівство, яке тоді належало до складу Польщі, має бути під його патронатом. І сказав йому цю фразу, що межі моєї держави, межі моєї мови, на що шведський король був страшенно шокований і розумів, що це означає для нього війна з Польщею.
тому що Галичина у складі Польщі ще з 14 століття, розумієте? Потім, коли Хмельницький помер, ну, вони йому організували смерть, у свій гадяцький трактат Виговський взяв це в перший пункт. Межі моєї мови – це межі цієї моєї держави. То нехай ті люди, які в побуті говорять російською мовою, подумають над тим, чи говорить поляк в Польщі, в хаті по-німецькому, а поляк мав німецьку окупацію, чи говорить, скажімо, чех в хаті по-німецькому, а німець окупував Чеха в 1621 році, а звільнився від окупації в 1918. Звільнився, бо він мав клепку. І мав клепку обрати гідного президента Томаша Масарика, який не уявляв собі, що можна вільну Чехію будувати двома мовами. Мовою окупанта, німецькою, і мовою автохтона Чеха. То нехай ті люди, які в побуті говорять російською, подумають про це. А чи може в побуті говорив Шевченко російською? Та Шевченко написав свою поему «Сліпая» та й казав, який це чорт мене спіткав, що я оце кацапам сповідаюся черствим кацапським словом. Отже, в моїй душі, крім чорта і Бога, живе щось таке страшне, що й сам не знаю. Розумієте, як страшно? Це щось гірше, ніж те, що між Богом і чортом, це набагато страшніше. Тому що це класно, коли ти ідентифікуєш сатану. Ти тоді починаєш виробляти, захист якийсь від нього. Ну, якщо ти ідентифікуєш Господа, то ти взагалі тоді щаслива людина. Тому не випадково Біблія каже, що світ, це з Євангелія Марка, здається, що світ впакований в два слова, тільки в два слова, в так і в ні. Все, що між так і ні, це від лукавого. То чого лукавлять ті люди? Вони де живуть? В Україні? Що їм заважає і в побуті говорити українською мовою? Але це я, пані Анжеліко, висловлюю просто свої судження. Нехай вони задумаються над тим. Але я вам дякую за ці судження. Я висловлюю свої судження. До речі, вперше я їх висловлюю. Вони мені народжуються під час цього етеру і під впливом запаху конвалі і нашого з вами спілкування. А другий контекст політичний. Є Конституція, є закон про державну службу. Зрештою, я була автором і іншого закону, кримінальна відповідальність від 4 років до 7 років тюрми, якщо ти уневажнюєш українську мову. Ну, такий закон взагалі не міг бути проголосований у Верховній Раді в той період, коли ми там були, з 12 до 14 року. Ну, пані Анжеліко, якщо Верховна Рада не підтримала закон про 5% мито на російську книжку в 2014 році, коли почалася вже війна, ну, це дає відповідь на запитання, чому ми програємо цю війну, чому мінські домовленості, а не чому домовленості в контексті Будапештського меморандуму, розумієте? І якщо я дістаю за закон про оподаткування російської книжки, яку безмитно ввозять в Україну, виявляєте собі щось подібне? Безмитно вводять російську пропаганду в Україну. Якщо я за це отримую 150 голосів, і з однієї фракції вискакує депутат і каже дивовижну шизофренічну фразу, яка на 90% пронизує українське суспільство. Це добрий закон, кома, але це поганий закон. Тобто, так, кома, але... Оце «але» з трьох букв, воно заперечує відразу оце «так» з трьох букв. Я кажу, добре, добрий закон в чому? Треба оподатковувати, але це суперечить Світовій організації торгівлі. А те, що робить зараз з нами агресор, це суперечить чомусь чи ні? А якщо б там була українська книжка в Луганській і в Донецькій області, була б війна? Як казав Бісмарк, окупант приходить тільки тоді на землю, коли програв вчитель і священник. А основний інструмент спілкування з суспільством вчителя і священника – це не автомат. Я не з автоматом зайшла у Верховну Раду. Я зайшла зі словом, розумієте? І всі мої закони, які я пропонувала, це були закони гуманітарного спрямування. І один із найгірших законів, пані Анжеліко, це закон про вищу освіту. Це єдине, за чим я шкодую, що я за це голосувала. Але цей закон про вищу освіту ми проголосували тільки тому, що ми проголосували 46-ту статтю, де написано, що українська мова викладання у вишах державна. А комітет пропонував мову викладання відповідно до закону Ківалова-Колісніченка. Це можна якось вкласти в голову. Агент Путіна пропонує країні закон, ми цей закон скасовуємо, а тоді Фаріон звинувачують в тому, що вона скасувала цей закон. Закон Путіна. Ну то оголосіть Путіна своїм президентом, і тоді ви будете в повній і абсолютній гармонії. Дружина Путіна перша, бо він, по-моєму, зараз одружився, так? Що то? Я навіть не знаю. Дружина Путіна, вона філологиня. Вона перша дружина. Вона ж розуміє, що таке мова. Це їй належать слова у 2000 році на якійсь філологічній конференції в Петербурзі, що межі руского міра, границі руского міра, границі Росії – це границі руского язика.
Молодець жінка. Вона процитувала Богдана Хмельницького, тільки вона точно не знає, що Богдан Хмельницький це сказав в 1656 році, а потім в 1658 році Гадяцький трактат Виговського. Ось вам відповідь на запитання. Тому в питаннях мови не може бути компромісу, тому що це категорія духовна. Так само, як не може бути компромісу в питаннях релігії. Ну, часом люди можуть казати тобі, що чого ви там, уніатка? Так, а от ми православний, уняти це політично щось заангажоване і так далі. Я ніколи собі не дозволю конфесійно мати до когось якусь претензію. Я все буду шанувати людину, чи вона належить до автокефальної церкви, чи вона до православної, чи вона до української греко-католицької, чи вона католик. Я не сприймаю людину, яка ходить до московського патріархату, бо це не має нічого спільного з релігією. Це Федеральна служба безпеки, її підрозділ на території України. Тому тут також не може бути компромісів. Знаєте, казав колись Архімед, не руш моїх кіл. Я обвів навколо себе коло, я не дозволю тобі переступити через це коло. Моя мова – це моя духовна фортеця, це мій кордон. До речі, це казав один геніальний видатний діяч, який був і політичним діячем, але разом з тим він був видатним філологом – Буден де Кортене. Прізвище свідчить про те, що коріння французьке, але він повністю увійшов у польську культуру. Так? І він тоді сказав оцю геніальну фразу – мова – це перший і останній бастіон захисту держави. Полякам цього не треба пояснювати. Вони не уявляють собі, як це можна в польській родині говорити не по-польському. А якщо ти українець і живеш в Польщі, то говори собі вдома по-українському. Але як ти виходиш на люди, ні, прошу пана, то вже все, ти переїхав жити до Польщі, як кажуть. Тому якщо наше суспільство не усвідомлює того, що мова – це перший і останній бастіон захисту держави, то він отримує війну не лише на території Луганської, Донецької області і в Криму, а війна йде по всій країні. І війна йде через комунальні платежі, через неукраїнський уряд, через абсолютно неукраїнський інформаційний простір, через знищення базових дисциплін у вищій освіті. Ну що зробив оцей міністр Квіт? Прийшов, зробив надзвичайно погану річ, нас в Галичині кажуть, наладував, забрався і пішов. Скасував обов'язковість викладання української мови, історії України і філософії у вищих навчальних закладах. А у нас, пані Анжеліко, всі вищі навчальні заклади поперейменовувалися в університети. Якщо вони поперейменовувалися в університети, то вони мають дати яку освіту? Універсальну. А як можна давати універсальної освіти без знань з філософії, історії, культури, мови? Так? Квітові этого не надо, тому що це ліберальна пудра з космополітичною поливкою. Їм треба забрати дисципліни, які формують світогляд. І тоді з тими людьми робити все, що завгодно. Зробити їм їх гвинтиками своєї космополітичної ліберальної системи. І тепер українська мова і історія України і культура у вишах просто є на милість ректора. Ректор захоче – забере години. Не захоче, не забере. Ну, я не буду говорити про вчену раду, яка проголосує. Ви розумієте, як це все у нас голосується. Тобто, оце основна загроза. Втрата мови – це втрата держави. Чи втрата культури – це також втрата держави. До речі, одягнутися у вишиванку – це зовсім не означає стати українцем. І якщо люди зараз одягаються у вишиванку, тому що це модно, ну, то я хочу впасти на коліна перед Господом і просити Його, щоб Він припинив таку моду. Ну, тому що не може бути модною мама. І на сьогодні одягають своїх домашніх тварин в вишиванки. Це розумієте? Також є такий факт. Ну, так само, якщо я надіваю на себе хрестик, то не тому, що це модно, а тому, що я маю таку потребу мати зараз на собі хрестик. От сьогодні я не мала такої потреби. Хоч я їхала до митрополита Іларіона, так? Але я розуміла, що я не є сьогодні достатньо витишена всередині, там, чиста, світла, щоб вийти в хрестикові. Так? А коли це атрибут на чиємусь одягові, ну, то ти розумієш, вибачте, що то є мова сатани. Ви багато досягли у цьому житті, ви жінка, котра зробила себе сама. Що для вас, як для особистості, важливо, перш за все? Ваша кар'єра, доля України чи жіноче щастя? Я не вважаю, пані Анжеліко, що є жіноче щастя. Чому? Нема ні жіночого щастя, ні чоловічого. Є просто... Просто щастя? Є просто щастя. І не можна роз'єднувати понять батьківство і материнство. Це єдність. Це неймовірне щастя, коли оці дві половинки, чоловіча і жіноча, знаходять себе і змагаються в бажанні догодити один одному, що називається коханням, і культивують це почуття.
підливають його, вирощують, плекають, не змагаються між собою, а догоджають один одному. Це найвища культура любові чи кохання. Кохання кожного є таким, яким він є всередині. І кожен собі притягне того, на кого він заслужив. Тому я не буду говорити про жіноче щастя. Я не розумію, що це таке. Колись в школі ми вели щоденники відвертості. Я не знаю, чи ви в таке бавилися в школі. Бавилися. Та я не знаю, чи тепер... теперішнє покоління в таке бавиться. Ну і що там писали дівчата? Ну, хочуть мати там діти, чоловіка. Я знаєте, що писала? Я вражена. Я коли знайшла ті щоденники, якийсь ремонт в хаті робили, я все писала якесь дивне слово. Незалежність, незалежність, незалежність. Це просто жах. Я весь час писала, що хочу бути незалежна, незалежна і незалежна. Я тепер дуже негативно ставлюся до того слова. Я не хочу, щоб моя держава була незалежною, я хочу, щоб вона була самостійною. Розумієте? І в часи навіть Петлюри, погляди якого я категорично не приймаю, але я його оцінюю як військовика, так? І передачу про нього зробила, але він вбив Болбочана, я йому цього також не подарую ніколи. Але в ті часи говорили про самостійність української держави. І перша праця Україна Іридента Бачинського – це Україна самостійна. Геніальний Микола Міхновський неперевершений – це Україна самостійна. Бо коли ми кажемо Україна незалежна, ми передбачаємо оце залежність, розумієте? Але, пані Анжеліко, є найкраща залежність. Це залежність від кохання. Це можна називати залежністю, а можна називати озоном. От без того це страшно, без того жити. Тому пріоритет в житті кожної людини, це чоловік чи це жінка, це присутність цього почуття. І якщо ти втрачаєш оцей запах, от як цю конвалію заберуть, це буде просто катастрофа, так? Ти втрачаєш цей запах, ти вибиваєш хребет собі, все, хребці пішли криво. Ти вже не можеш струнко ходити. Тому що ця людина, вона весь час підхопить тебе, коли ти спіткнувся, коли ти втомився. І ти маєш те саме робити для цієї людини. Ну, ви завжди маєте це почуття в душі? Складне питання. Не все це було. Не все це було. Для мене у всій повноті це почуття відкрилося в 40. В 40 як корок. Коли з шампана ці іскри полетіли, ось тоді я відкрила для себе, я довго йшла до цього почуття. Це, що було до того, це були цікаві миттєвості. Це радше були мандри моїм егоїзмом. А тут прийшло те, що називається віддати. Задоволенням віддати. Так. Це те, що таке, кажуть військовики, військове визначення кохання або воєнне визначення кохання. Це капітуляція. Це єдина капітуляція. Це єдина капітуляція, яка має сенс. Уся інша капітуляція – це «но», ні, ми будемо боротися до останнього. Воля або смерть, так? Воїни, які змагалися до 25-го року за самостійну українську державу, зрештою потім УПА. А тут це солодка капітуляція. А щодо кар'єри і Україна, розумієте, в мене такий фах, ну це невіддільний від самостійності України мова. Тому я ніколи не буду себе комфортно почувати в поневоленій країні. Бо я тоді перша буду сидіти в тюрмі. Тому що без мови своєї, без абсолютної свободи для своєї мови, для абсолютної переваги для твоєї мови, я не буду бавитися тут ні в яку демократію. Якщо у нас є якась етнічна національна меншина, і вона має там 8%, то в межах 8% має звучати її мова. А, вибачте, українців є 77,8%. То де ви чуєте 80% української мови? Ну, ви ніде не чуєте. Ну, якщо в нас у Львові є якась там меншина поляків, то поляки мають свою школу. Я се тішу, що вони мають школу. То що я буду знищувати їхню школу ніколи в житті? Я прийду до них і прочитаю їм лекцію з української мови. І запрошую їх до себе, щоб ми з ними спілкувалися. Тому це невід'ємні речі. Коли я вступала на українську філологію, пані Анжеліко, це був найбезперспективніший фах. Фах, який не давав тобі жодних можливостей для реалізації. Я пам'ятаю, як бунтував мій брат, який казав, що ти робиш. Ти закриваєш себе в якомусь глухому селі. Я кажу, Ігор, але ж село – це від інфінітива селитися. А селитися – це пускати корінь в свою землю. Ну і, бачите, склалося зовсім по-іншому. Він програв усе, тому що чи він обрав. Говорить? Тому що він його вже нема, він вже там. Я перепрошую. Так, він вже там, він пішов за… Він обрав те, що тоді було на плаву. Він обрав інженерію, хоч абсолютно був покликаний бути гуманітарієм, але він на 10 років від мене старший, і він зовсім не міг себе в ту пору як гуманітарій зреалізувати, і його ця система просто знищила.
Звичайно, він писав собі підпільно тексти, він читав заборонену літературу. Його вистежили, його довели до повного виснаження. Я цього ніколи цій системі не подарую. Ви жінка, яка має свій стиль, у вас є шарм, який не купиш ні за які гроші. Це, знаєте, як говорять, з молоком матері. От скажіть мені, будь ласка, оці жіночі принади от допомагають вам у житті досягти успіху? Ні, я думаю, що ні. Я просто вважаю, що все, що є навколо тебе і в тобі, воно має бути красиве. Мене цього навчила моя мама і моя хрещена мама. Моїй мамі 89, а хрещені 92. І ви собі не уявляєте, як вони себе пильнують. Манікюр, зачіска, брови, відповідний стрій. Все ж таки це з молоком матері. Читання, кіно, гарна музика, мистецтво. І я ніколи не забуду, як мама приходила до моєї Софійки, коли Софійка була маленька, і мама приносила якісь там пироги, ну, якусь їжу я не встигала зробити, то обов'язково десь на дні тої торби лежали квіти. Вони могли бути вже поламані, зів'ялі, але вони обов'язково поряд з молоком і пирогами десь були. І розумієте, що я мала за святий обов'язок того року? Я мала за святий обов'язок попросити маму, щоб вона посіяла чорнобривці, щоб вона сіяла, а Софійка моя, яка оце скоро заміж іде, знімала це на камеру, тому що це сакральна пісня про чорнобривці. І це тільки українська культура могла витворити. І коли нам зараз накидують всілякі там ЛГБТ, розумієте, коли нам намагаються руйнувати наші традиційні цінності, ну тоді ми маємо бунтувати усією силою нашого фольклору, нашою піснею передусім, де в центрі пісні мама. До речі, основна героїня на будь-якому весіллі – це навіть не молода, а мама молодої. Це фантастично описав наш геніальний антрополог Федір Вовк, який довів антропологічну відмінність між українцями і росіянами. Це було надзвичайно важливо в ту добу на межі 19-20 століття робити. Тому треба творити красу навіть в абсолютно складних умовах. Пригадуєте, на Майдані, яку ми творили красу, ми каски розмальовували, ми цегли виставляли в якихось дивовижних фігурах, ми намагалися одягнутися всі, це ж було дуже холодно, але мати якийсь зовнішній вигляд. Жінка не має права вийти до крамниці, ну, не зачесана, не підмальована. Ну, треба нести радість світові, печалі досить. А я бачу, як мама звертає, і моя хрещена мама, як вони звертають увагу на квітку, на пташку, на гарний одяг, на гарного чоловіка, на гарну дитину. Ми надто мало говоримо один одному красивих речей. Часом треба вмерти, щоб про тебе хтось щось добре сказав. Так не має бути. У нас дуже багато красивих людей. Я для цього створила проєкт, який називається «Від книги до мети», де я щомісяця до Львівської політехніки запрошую, на мою думку, красивих людей, які продукують книжку, музику, якийсь проєкт, і вони представляють це. Їх не завжди можуть побачити по телевізору, на це є різні причини. Але можна прийти на живу зустріч з ними і побачити, скільки нас таких красивих є, і як треба помогти один одному. Він допомагає тобі класною книжкою, ну приходить Володимир Лис. Ну як можна не прочитати Володимира Лиса, його останні монографії, роман «Тисячоліття», роман «Десятиліття», «Століття Якова» чи інші речі. Прийди, підійди до тої людини, скажи гарне слово, дякую. Все, вона засвітиться, йому не треба вітамін Б, С, Д, крапельницю колоти. Розумієте? Так, так. Я знаю, що найбільше ваше бажання – це залишитися з книжкою, кицею та слухати тишу. От скажіть мені, будь ласка, ви любите бувати на самоті? Так. Страшенно люблю бувати на самоті, і це дуже любить моя киця. Ми дуже в тому плані однакові. Якщо на скайп я з кимось в хаті виходжу, то киця стає між екраном і мною і бунтує. Починає кусати мене або екран. Тихо, тихо будь. Тобто ми в хаті не вмикаємо телевізора, якщо хтось дивиться, то в наушниках має бути спокій. Знаєте, для чого, пані Анжеліку, це потрібно? Я так собі думаю, це потрібно для того, щоб ти наповнився. Так? Бо якщо ти сидиш сам, ти ж насправді працюєш. Ти або пишеш якусь статтю, або читаєш книжку, або там, якщо я зовсім знесилила, то я вмикаю Андрія Середу, слухаю його музику і відразу стою струнку. Ти наповнюєшся, щоб потім це віддати. Чому? Тому що тобі віддали ті люди, яких ти читав на самоті. І ось іде оцей обмін енергіями сполучних посудин.
Тобто замикатися в самоті – це не сказати, ви мене всі, ну, м'яко кажучи, втомили, я вас не хочу бачити. Це просто спосіб внутрішньої саморегуляції, бо ми приречені один на одного. Життя – це комунікація, це стосунки і взаємини. І це без жодного підлабузництва, але нема в світі кращих людей, ніж наші люди. Особливо ті люди згаровані, коли я бачу їхні руки. Ну, це коли ця свята бабця йде продавати це молочко. Розумієте, ти дивишся на це, ну я щось одразу починаю хотіти плакати. І цілувати її, обнімати і так далі. І часом вони найкращі ліки для тебе в маршрутці, ти собі з ними поспілкуєшся. Чи в трамваї і так далі. Мене не цікавлять поляки в тому сенсі, чи чехи. Я собі приїхала туди на екскурсію. Я не маю до них жодного замилування. Я можу мати замилування лише до свого земляка. Я його можу за щось картати, кидати йому неприємну правду, а він мені. Ми можемо так пінг-понгувати. Так? Але це не впливає на нашу приреченість один на одного. Тому, щоб йому потім віддати, я маю якийсь час відійти від нього. Так само, як він має відійти від мене. Він ж також втомлюється від політиків, клине їх останніми словами. А потім приходить на виборчу дільницю і за них далі голосує. Та ще й в основному за тих самих. Розумієте, як це все виходить? Тобто треба вчитися цієї культури спілкування всім. Публічним людям передусім. Це я до себе адресую. Я не завжди вмію провадити це спілкування належним чином. Я можу бути нетерпляча, можу бути різка, я це все розумію. Але все, що я роблю щиро. Я не вмію грати. Я вже сказала, що я не лисиця за Макіавеллі. Чим займається ваша донька? Ви сказали, що вона виходить заміж. Ви щаслива мама? Та я дуже щаслива мама. Я дуже щаслива мама, бо вона знайшла дуже красивого хлопчика. Дуже солодкий хлопчик Василько. Це однодумець наш, однопартієць. Моя доця йде моїм шляхом, вона також філолог. Можливо, частково йде вашим шляхом, вона працює в відділі інформації. І вона, власне, вміє краще спілкуватися з людьми, ніж я. Вона дуже комунікабельна, вона дуже відкрита і вона дуже щира. Вона такий метелик, який тріпає крильцями. Вона досліджує творчість Дарії Віконської. Це дуже цікава письменниця епохи Донцова. Я дуже хочу, щоб вона про неї написала книжку. Я їй весь час кажу, доця, то є твій обов'язок прокричати цілому світу про цю жінку. Ця жінка була дуже сильна, дуже могутня, ця жінка була націоналістка, про неї ніхто нічого не знає, я також. Розкажи мені про неї. Ти зробиш добру справу, коли розкажеш ще про когось. Тобто, пані Анжеліко, наступає період, коли ти маєш віддавати. От коли ще такі молоді, як от наші там діти, там під 30 їм чи скільки, вони ще весь час беруть, так? А от коли я вступила вже в свій вік, я розумію, що це вже інший етап, коли ти віддаєш. Віддаєш через свої проєкти. Не знаю, чи я буду віддавати ще через політику, я думаю над тим, так? Але через всілякі проєкти це обов'язково віддавати. Про що мріє жінка Ірина Фаріон? Не політик. Не політик? Я хочу зробити книжку про видатних людей, але їх намалювати їхні мовні портрети. Наприклад, мовний портрет Лисенка я вже зробила, мовний портрет Потибні. Зараз я малюю мовний портрет геніального фізика Івана Полюя. І зробити таку відкриту книжку, не таку складну, за яку я стала лауреатом премії імені Івана Огієнка, це докторська монографія, а відкриту і легку показати мову в житті тих людей як долю, як жінку, яка прийшла в їхнє серце. Розумієте, не випадково у нас мова жіночого роду. Ну і звісно, що я мрію про якийсь там шматочок літа, де ти будеш з книжкою в руках і слухати вітер, море. Слухати тиш. І слухати тиш. Так. У вас є можливість сьогодні звернутися до наших телеглядачів. Я вам дуже вдячна, що ви сьогодні звітали до нашого ефіру. Я їм дуже дякую. Я дякую їм за Огієнка, це ваш земляк. Дякую їм за Стіборського, це ваш земляк. Дякую їм за Ольжича, це ваш земляк. Дякую за це дивовижне полісся, яке в собі зберігає чар лісу, в якому ховається мавка. Ця мавка, яка каже, що я маю в серці те, що не вмирає. А не вмирає ідея, не вмирає любов, не вмирає віра. Світ матерії смішний. Світ ідеї вічний. Тому тут Леся народилася, творила на Волині. І Леся показала оце змагання між мавкою і килиною. Хіба програла мавка? Ні.
вона не програла. Програла Килина і програв Лукаш. І Леся Українка не програла, і Тарас Григорович не програв. Чи ми будемо колись, чи наші діти в хаті будуть тримати портрети теперішніх олігархів наших? Ніколи. Але в кожній другій хаті є портрет Тараса Григоровича, Лесі Українки, Івана Франка. Ось вони справжні духовні опори. Їм було точно тяжче, ніж нам, бо вони були дуже самотні. Тому що такі, як вони, народжуються раз на 100. А такі, як ми, таких буде багато. Тому тримаємося купи і все буде добре. Я дякую вам. Я бажаю вам успіху. Хай все, що ви задумали, здійсниться. Спасибі дякую вам дуже. Спасибі вам. Дякую. Спасибі. Дякую. Львів'янка, український мовознавець, політичний громадський діяч, член політради Всеукраїнського об'єднання «Свобода», народний депутат України 7-го скликання, доктор філологічних наук, професор Національного університету Львівська політехніка, автор понад 200 наукових статей, автор програми на каналі «Рада» «Велич особистості», красива та стильна жінка, котрою захоплюються як чоловіки, так і жінки, Ірина Фаріон була гостею сьогоднішнього ефіру. Це була програма «Вечірні зустрічі». Бережіть себе та тих, хто поряд з вами. Мирного всім неба над головою. До побачення.